Ну що, друзі, ми повертаємося. Ми повертаємося до трансляції фінальних поєдинків Ужгородської футзальної ліги. Вже знаємо володаря титулу першої Ужгородської футзальної ліги. Зараз дізнаємося володаря Кубка вищої ліги. Команді не менше імениті, навіть більше імениті. Коротняни проти Ужнета. Судячи з трибун, з кількості вболівальників на трибунах, можна сказати, що більше вболівальників саме Ужнета. Ну але на полі подивимося, хто ж буде сильнішим. Як і тоді, Олександр Курта приєднується до коментування зі мною цього поєдинку. І матч розпочався. І матч розпочався. Якраз зазначили режисери нашої трансляції, що форма досить трошки зливається у команд. Ужнет у чорній формі, коротняни у сірій формі. Ну і поки немає такого екшену, можемо зачитати склади команд. Звичайно ж, Максим Мощак, ведучий нашого заходу, полегшив на це завдання. Однак, я думаю, буде не зайвим зачитати склади команд ще раз. Ну давайте я розпочну з команди Ужнет. Вони сьогодні номінальні господарі. Перший номер на воротах ваш Андрій, третій Гончаров Андрій. 77-й Гулаков Олександр, 89-й Скрипніков Олексій, 7-й Оліщук Віталій, 13-й Струк Віктор, 10-й Бицюк Артем, 18-й Кополовець Михайло, 5-й Молодцов Дмитро, 4-й Дзюбенко Ігор, 4-й Олег Василь, 9-й Балуєв Станіслав та 17-й Семчера Вадим. Ну і тобі, Сашко, честь зачитати склад коротнянів. Звичайно ж, зачитаємо склад коротнянів після того, як зазначу, що Михайло Кополовець завдавав дуже небезпечного удару, але Владислав Тренич, який діє під номером першим, дуже виручив, скажімо так, свою команду після цього дальнього удару і міг Михайло Кополовець вже виводити свою команду вперед. Зараз бо на черзі склади команди коритняни. Номер перший Владислав Тренич, номер 11 Ігор Мецак, номер 7 Іван Кортож, номер 2 Михайло Ільницький, номер 4 Олександр Маковецький, номер 8 Марк Савчин, номер 9 Юрій Цибик, номер 5 Віталій Савчин, перепрошую, Веніамін Савчин, номер 3 Василь Кортож. Тренер команди Василь Кортож. Ну що ж, дуже небезпечний матч. У нас вже насправді є один гострий момент. Я ж би нагадую, пробивав небезпечно футболіст, який зараз уже лежить на нашому майданчику. Це зірковий гравець команди Ужнет Михайло Кополовець. Небезпечно пробивав за меж штрафної площадки. Однак Владислав Тренич дуже надійно насправді зіграв. Це дуже хороший перспективний кіпер, який має досвід ігор у чемпіонаті району за різні команди, в тому числі Сокіл Кінчиш. І на лінії вранці воріт Владислав Тренич діє дуже-дуже надійно. Ну, зараз дуже хороший був удар. Пробивав номер 7-й Віталій Оліщук. Оліщук. Однак забракло лічених сантиметрів. Зараз уже бачимо, що футболіст команди коритняни лежить на майданчику. Ми тут бачимо, без пошкоджень не обходиться. У попередньому поєдинку теж було чимало неприємних зіткнень, але, на щастя, гравці мали сили продовжити гру далі. Михайло Кополовець з м'ячем зараз намагатиметься розвинути атаку, але оборонець коритнян зараз чудово зіграв у епізоді. Це Ільницький Михайло. Як бачимо, Михайло Кополовець використовує свій улюблений, скажімо так, прийом, прокидує на хід, а за рахунок стартової швидкості намагається обігнати свого опонента. Зараз у цьому епізоді оборонець зіграв досить надійно, однак часто-густо впродовж всього турніру Михайло Кополовець, використовуючи подібний трюк, завжди, майже завжди залишав своїх опонентів позаду себе. І тепер знову Ужнет з м'ячем. Зараз володіють не стільки територіальною перевагою, як просто володіють м'ячем, намагаються розвинути атаку. Ліворуч віддає на центр. Тут Михайло міг замикати, але
Оборона знову Коротнян відіграла на чудово. Поки, судячи з цих трьох хвилин поєдинку, Ужнет володіє певною перевагою, більше атакують коротняни ж, бо шукають щастя у поодиноких контратаках. Я думаю, можна зараз згадати взагалі, як потрапили до цього фіналу вищої ліги Ужгородської футзальної ліги ці команди. Щодо Ужнета, то груповий, впродовж групового турніру команда набрала 13 очок, здобула 4 перемоги, зіграла один раз в нічию. Ось, і два рази поступалася супернику і в підсумку зайняла 4 місце у групі А. Різниця забитих пропущених м'ячів складає 18. Ось, у 1/4 фіналу Ужнет здолав Худльово з рахунком 5-2, з доволі комфортним рахунком. Вже в півфіналі Ужнет здолав команду Спортіка з рахунком 2-4. Там точилася вже серйозна боротьба. Спортіка намагалася вирвати перемогу, але двох м'ячів їй забракло, аби це зробити. І Ужнет довело рахунок до комфортної переваги у два м'ячі. Ну і тепер вони у фіналі. Щодо коротнян, в них трошки важча історія, але не менш чудесна, адже коротняни в груповому турнірі набрали теж 12 очок, здобули 4 перемоги, тричі поступилися і у підсумку посіли 4 місце у групі. Мінус один гол, різниця забитих пропущених, дозволила їм пройти до 1/4 фіналу, де вони здолали команду «Вікінг» з рахунком 3-5. Ну і в півфіналі здолали теж з комфортним рахунком 1-3 команду «Верест». І зараз мають можливість зустрітися з командою «Ужнет» у фіналі вищої ліги і поборотися за красень кубок. А зараз вони, до речі, з м'ячем намагаються побудувати хорошу атаку, але зіграти стіночку їм не зовсім вдається, м'яч у «Ужнета». Боротьба у центрі поля за м'яч. І хоч корпусом вдається відтиснути. Ну, зараз бачимо, що Ужнет володіє дещо територіальною перевагою, взяв ініціативу до своїх ніг. Однак бачимо, не тільки бачимо, але й чуємо про те, що Ужнет має перевагу не скільки на майданчику, скільки на трибунах. Підтримує зараз, несамовито підтримує своїх улюбленців, команду Ужнет, вигукуючи їхню назву. Так, уболівальників тут зібралось чимало, і мушу сказати, що вони навіть представники цієї фірми зробили собі таку лотерею, роздають листівки всім відвідувачам цієї гри, де вони можуть спрогнозувати рахунок підсумкової зустрічі між проспектом та Минай-1, і переможець може виграти 100 гривень. Тому... Ну так, давай детальніше трохи розповім. Це невеличкий конкурс від компанії «Ужнет». І, звичайно ж, переможець цього конкурсу має можливість виграти цілих 100 гривень. Звичайно, дуже цікава акція, до неї долучаються зараз якомога більше людей. Зараз небезпечний удар від Коколовця, до речі. Прогнозувати треба всього-навсього рахунок, точний рахунок матчу «Минай-1 проспект». І я пропоную це зробити навіть тобі, Сашко. Якщо можеш висловити декілька думок стосовно цього фінального матчу, забігаючи дещо наперед, і, можливо, паралельно заповнюючи, скажеш нам, який рахунок прогнозуєш ти? Ну, я думаю, чомусь, що виграє проспект з рахунком 3-5. Ти мене вибач, звичайно. Я знаю, що ти заминає, але... Але чомусь мені серце підказує, що виграє проспект. Ну, тобі і не... зараз на коротняни пробивають небезпечно. Але кіпер Ужнета рятує команду. Це ваш Андрій. Андрій ваш. Дуже... дуже впевнено зіграв зараз. Ну і зараз м'яч в Ужнета. Зараз вони будуть йти вперед. З м'ячем Бицюк Артем. Зараз втрачають вже м'яч. І тепер коротняни намагаються контратакувати. Засильно віддають м'яч.
Поки рахунок 0-0. Вже 9 хвилин цієї першої 20 хвилинки сплило. Крутняний з м'ячем. Втрачають м'яч під час атаки. Але в свою чергу і Ужнет розвинути свою атаку не зовсім їм це вдається. Ну що ж, поки що нулі у нас на табло, однак швидкості, динаміка гри, звичайно ж, не спадає. Дуже непогано команди намагаються атакувати, однак поки що їм не щастить, аби бодай одна з команд вийшла вперед у нашому матчі. Ну, до речі, зверни увагу, небезпечні удари навіть здалеку тут несуть небезпеку, на відміну від попереднього матчу. Щойно Митяк Ігор пробив з-за меж штрафної. М'яч зовсім трошечки пролетів над поперечиною. Тут навіть такі напівмоменти можуть вирішити долю цього поєдинку. Ну а так як рахунок 0-0, то відкрити цей рахунок буде досить важко. Ну так, звичайно ж, фінальний поєдинок, на те і фінальний, що інтрига тримається до останнього майже. Звичайно ж, будь-яка помилка може коштувати насправді дуже-дуже дорого, може коштувати всієї перемоги. Насправді є один якийсь момент, може вирішити всю долю зустрічі. Зараз дуже небезпечно спробував. Зараз Коколовець збирається у центрі штрафного майданчика. Зараз знову намагаються пробити. Тепер Коротняни в контратації. Але тактичний чистий відбір дозволяє перервати цю контратаку Коротнян. Йосип Шитєв, арбітр цього поєдинку, показує, зіграв у м'яч чисто. Ну, тут важко з ним не поводитись. Знову Коротняни з м'ячем, втрачають м'яч, і тепер Ужнет виходить вперед по центру. Знову добре грає оборона Коротнян. Бачите, тут гра на зустрічних курсах. Ну і, звичайно ж, Артем Бойцюк та Михайло Коповець паралельно відкривалися. Однак номер третій, це у нас Андрій Гончаров, не віддав на них передачу. А атака була дуже-дуже гострою і перспективною. З нуля починають свою атаку Ужнет. Віталій Оліщук. Дають направо. Зовсім не точно, зовсім не точно. Подивіться, Віталій Оліщук зараз ледь не забив у свої ворота, звичайно ж, ненавмисне. Підсікав, скажімо так, підсікав головою, і м'яч ледь не залетів у ворота володінь Андрія Ваша. Тепер знову м'яч Ужнета. Бойцюк Артем віддає на партнера. Гончарук Андрій. Тут у боротьбі. Вони втрачають м'яч. М'яч у Коротнян. Розвивають атак через центр. Знову невеликій боротьбі. Коротняни мають непогану можливість атакувати, але заплуталися у власних ногах гравці корпусу Івана. Вже Михайло Кополовець намагався розкрутитися, однак, звичайно ж, оборонці не так легко пройти оці оборонні редути команди Коротнян. І віддають передачу, отримував зараз Михайло Кополовець, вибачається, адже зіграв дещо грубо у цій ситуації проти Владислава Тренича. Я думаю, Владислав Тренич вибачить ось такий от момент у виконанні Михайла Кополовця. Звичайно ж, він не намагався зіграти зумисне. І тут уже Коротняни ледь не підловили на контратаці команду Ужнет, однак передача вийшла трохи неточно. Якраз невеличкий такий парадокс. Заряджають на трибунах Ужнет, а атакують Коротняни. Ну, напевно, саме за такої підтримки і не вийшло Коротнянам відзначитися в цій атаці. Атака перервалася через неточну передачу. 7 хвилин залишається до кінця першої 20 хвилинки. Рахунок 0-0, по фолам 1-1. І поки точиться рівна боротьба. Небезпечний зараз удар Коповець, Михайло відкриває рахунок. 1-0. На добиванні. Вдається йому після пробиття партнера по команді, йому вдається зловити, підловити цей м'яч і пробити точно у кут воріт. Кіпер тут навряд чи міг якось рятувати, адже удар був точним під стієчку.
Ну що ж, Михайло Кополовець насправді відкриває лік своїм забитим м'ячам у фіналі. Ну і тут жовта картка. І тут насправді варто зазначити про те, що Михайло Кополовець вже 100% стане кращим бомбардиром вищої ліги, Ужгородської футзальної ліги. Про це ми писали на нашому сайті футбольного клубу «Минай». Михайло Кополовець має у своєму активі 21 забитий м'яч. До слова, на чвертьфінальній стадії, коли Ужнет виграв 5-2, Михайло Кополовець відзначився цілими 4 м'ячами, оформив каре у матчі у... Ой, Новоперший, як рахунок! 1-1! Трохи більше 5 хвилин залишається до кінця першої 20 хвилинки, але коротнянам вдається відновити перетин на табло. Я вважаю, що нас цей залишок часу буде дуже цікавим. Дуже! Дуже насправді симпатичний гол у виконанні коротнян. Атака правим флангом розвивалася. І номер 11, Ігор Мицак, завдав невідпорного удару у дальній купіль. М'яч зачепивши транзитом сіку воріт Андрія Ваша, влетів у ворота і рахунок нашого матчу 1-1. Ви подивіться, як Кополовець віддає на партнера зараз по команді. Набалує вас Станіслава, але тепер коротняли з м'ячем. Тут кіпер рятує вже свою команду. Але подивіться, наскільки технічно для вищої ліги поводяться без м'ячем зараз гравці. Однозначно тут видно, що команди вище класом. І такий футзал цікаво дивитися, я думаю, всім. Ігор Мицак дуже технічно приймав м'яч, міг задавати удар і виводити вже відповідно свою команду вперед. Однак автор першого голу у ворота команди «Ужнет» не зробив це, не зумів. Трохи відпустив від себе м'яч, але прийом м'яча, ну насправді був дуже-дуже. О, то дуже небезпечний міг бути рикошет. Артем Бійцюк пробивав за меж штрафної з дальньої дистанції. Рикошет такий, скажімо, дуже неприємний для Владислава Туренича. Але м'яч пролетів повз ворота. Уже відповідно Михайло Кополовець забав 2 удари. А тут у нас атака Коритнян. Другий номер. Задавав удар Михайло Ільницький. Дуже непогано пробивав, але м'яч пролетів вище воріт. Відповідно, уже Станіслав Балуєв проводить атаку Ужнета. Артем Бійцюк проходить правим флангом, віддає пас у центр на Михайла Кополовця, але Коритняр не перехоплює цей м'яч і віддають на... Як же заборився! Автор першого забитого м'яча Ігор Мицака міг оформляти дубль у ворота команди Ужнет. Я думаю, він розуміє, що цей епізод, ну не вдалося йому притримати м'яч. Він міг віддавати на свого партнера, виводити свою команду вперед. Але бачите, ну це футбол, тут що зробиш, від помилок ніхто не захищений. І тепер тайм-аут беруть команди. Зараз шквал критики на партнера серед гравців Коритняна, на гравця, який провинився в тому епізоді, йде. Але я думаю, тут нічого страшного немає. Ну, могли вийти вперед і що? Не кінець світу. Звичайно ж, ще гольові нагоди, гольові можливості у команди Коритнян безперечно будуть. Однак от такого моменту, такого чудового шансу, аби вивести свою команду вперед, Ігор Мицак змарнував. І дуже такий характерний момент, ти бачив, після того, як він змарнував оцей момент, він відразу побіг на лаву для запасних. Ну, тут, напевно, відчув провину трохи, але... Ну, момент справді був прекрасний, аби забити. Контратака просто зразкова. Завершення її тут вже під питанням. Ну що ж, команди взяли невеличкий тайм-аут. Трохи більше, ніж 3,5 хвилини у нас залишається до закінчення першої половини зустрічі. Йосип Шитєв, арбітер із іншим своїм колегом по цеху, розмовляє Петром Міляном. А команди тим часом повертаються до гри. Рахунок у нашій зустрічі тримається 1-1. Паритет, звичайно ж, утримується. Немає якогось яскраво вираженого фаворита у цій зустрічі. Команди Коритняни та Ужнет йдуть нога в ногу. Звичайно ж, рахунок зустрічі 1-1. І тут будь-яка помилка може коштувати насправді дуже-дуже дорого. Команда Коритняни проводить свою атаку. Михайло Ільницький віддає вперед на свого колегу. І тут насправді дуже така хороша боротьба, така цупка боротьба триває у центрі поля. Ви подивіться, як зразково виходить Ужнет так само. Добре їм вдається проходити ці оборонні редути, але на останньому вони все-таки, все-таки обривається атака. Ну і тепер в Ужнета м'яч. Фол фіксує арбітр зовсім поряд із штрафним майданчиком. І після вибудовування сітки
Удар виконуватиме сьомий номер Ужнета Оліщук Андрій. Удар небезпечний, там аж два гравці, які могли замикати цей м'яч, але проходить м'яч точнісінько між ними. Можливо, не очікували гравці, що м'яч пройде настільки близько, що взагалі удар пройде. Тим не менш, рахунок таким і залишається 1-1 з м'ячем Ужнет. Зараз будуть контратакувати. Віталій Олінчук зараз віддав на Ігоря Дзюбенка. Дзюбенко, відповідно, відпасовував у центр, де вільний, ну скажімо так, відносно вільний Вадим Семчера втратив трохи м'яч, номер 17, я ж би нагадую, на спині у футболіста Ужнета. І, відповідно, зараз команда Коритняни розпочинає свою атаку. Перевід зараз був на лівий фланг, однак 89-й номер, такий собі оригінальний номер взяв футболіст команди Ужнет Олексій Скрипніков, один з лідерів команди Ужнет, який має на своєму рахунку чимало м'ячів. Ці м'ячі, зрештою, допомагали команді Ужнет здобувати важливі перемоги як на груповому етапі, так і у стадії плей-офф. Ну, але зараз команда Коритняни мала свою нагоду для того, аби завдати, бодай, удар по воротах. І, відповідно, м'яч у них утримується. Але команда Ужнет, відповідно, вже заволоділа ініціативою. Ігор Дзюбенко дуже технічно ось так от йде по бровці, але тут його, добре грають у відборі Коритняни. Скажімо так, його теска за номером на футболці. Це у нас був Олександр Маковецький, зупиняє цю атаку. І Вадим Семчера розпочинає атаку команди Ужнет. Ігор Дзюбенко обігрується з Вадимом Семчерою. Ігор Дзюбенко пробиває, але захисники блокують дуже надійно у цьому матчі. Принаймні у першій половині зустрічі грає оборона команди Коритнян. Так, вони, звичайно ж, дали можливість Михайлу Кополовцю вивести свою команду вперед, але тим не менш, не так багато моментів у команди Ужнет для того, аби забити. І тим часом остання хвилина спливає цієї зустрічі. Рахунок 1-1. І тут важливо не припуститися помилки кожній з команд. Навряд чи вдасться зараз щось витиснути, якісь результати з цього залишку. Але що хочу сказати. Тайм вийшов дуже цікавим. Зустрілися дві рівні команди. Не було якогось побиття слабшої. Обидві команди заслуговують на перемогу. Ужнет з м'ячем. Зіграється стіночку з партнером. Зараз Оліщук Віталій міг виходити на ударну позицію, але втримати м'яч йому, на жаль, не вдається. Ну і тут видно, вже потягують час, ці 6 секунд вже погоди особливо і не зроблять. Хіба якась фатальна помилка буде, але, думаю, все обійдеться з таким же рівним рахунком. 3 секунди до кінця. Сигнал про закінчення прозвучав першого тайму, першої 20 хвилинки. Команди йдуть на перерву за рахунку 1-1. Нагадаю, зустрічається зараз Ужнет проти команди Коритняни. Саме тут визначиться доля володаря Кубка Вищої Ужгородської футзальної ліги. Також, нагадаю, перед цим ми проглянули поєдинок, де зустрічалася команда Тиса Спортіка та команда Team Wear, де андердоги цього турніру. Команда Тиса Спортіка здобула перемогу завдяки дублю Василя Старуха з рахунком 2-1. Зараз бачу усі і гравці, і учасники минулого поєдинку спостерігають за цими матчами. Навіть можемо спостерігати, як гравці проспекту вже вийшли розминатися на поле, розпасовуватися. Хоч їхня гра буде через щонайменше 30 хвилин, я думаю. Але їм вже не терпиться розпасуватися, трохи підготуватися до цього поєдинку фінального, якого вже преса і ЗМІ охрестили як футзальним ель-класіко. Ужгородським, звичайно.
аби підбити підсумки першого тайму протистояння між Ужнетом та Коритнянами, мушу сказати, що поєдинок виявився яскравим, багатим на нагоди і на змарновані 100% нагоди, мушу зазначити. Могли відзначатися і Коритняни, могли виходити вперед Коритняни, могли виходити вперед і Ужнет за рахунку 1-1. Але рахунок залишився 1-1. І зараз побачимо, як складеться другий тайм, як він розпочнеться, який буде хід матчу, і чи побачимо ми, можливо, і серію пенальті сьогодні. Так, звичайно, не виключено, що серія пенальті буде неминучою у цьому двобої між Коритнянами та командою Ужнетом. Якщо підсумовувати перебіг подій на майданчику між Коритнянами та Ужнетом, я б у команді Коритняни відзначив футболіста Ігора Мицика, який грає під номером 11, він є автором забитого голу, відновив паритет у матчі, дуже насправді сподобався у першій половині зустрічі. Так, він неодноразово загострював, і навіть той факт, що він відзначився, він міг відзначатись неодноразово. Просто тут десь не вистачило майстерності, таланту. Ми бачимо гравець Коритнян, зараз Корпуш Іван щось намагається довести Йосипу Шитєву, але... Ну, тут проти досвіду арбітра не попреш. Ну, звичайно ж, проти досвіду, але досить кумедна ситуація. Зараз номер 7-й Іван Кортуш володіє досить таким високим зростом. Я б назвав його таким собі футзальним Яном Колєром, чи то Пітером Краучем. Тим паче у порівнянні, у співвідношенні із Йосипом Шитєвим, ну, звичайно ж, не ображаючи ні одного, ні іншого. Ну, досить кумедна ситуація, спір футболіста та арбітра, звичайно ж, навряд чи докричиться до нього Іван Кортуш. Тим часом у нас другий тайм розпочинається. Дуже насправді цікавий матч за участі Ужнета та Коритнян. Я ж бо нагадую, перша половина зустрічі завершилась з рахунком 1-1. Забивали Михайло Кополовець та Ігор Мецак. Також чудові гольові нагоди не використали як футболісти однієї, так і іншої команди. Ну і зараз насправді дрібниці залишаються, аби розпочати цей матч. І матч, ну, звичайно, друга половина зустрічі продовжується у нас. Ну що, друзі, для всіх, хто переглядає нас на ТИСА телеканалі, а також на Ютуб, напевно, зачитаю склади сьогоднішніх колективів. Почнемо із номінальних господарів, це Ужнет. На воротах під першим номером ваш Андрій, третій Гончаров Андрій, 77-й Гулаков Олександр, 89-й Скрипніков Олексій, 7-й Оліщук Віталій, 13-й Струк Віктор, 10-й Буцюк Артем, 18-й Кополовець Михайло, 5-й Молодцов Дмитро, 4-й Дзюбенко Ігор, 4-й Олах Василь, 9-й Балуєв Станіслав. Зараз небезпечно було. Ну і 17-й Сінчера Вадим. Що ж до гостей сьогоднішнього поєдинку, то перший номер у тренича Владислава, 11-й Мицак Ігор, 7-й Корпуш Іван, 7-й Ільницький Михайло, 4-й Маковецький Олександр, 8-й Савчин Марк і 9-й Цибик Юрій, 5-й Савчин Веніамін і 3-й Корпуш Василь. Ну і зараз небезпечно може бути від Ужнета. Вже півхвилини тому ми побачили небезпечний удар по воротах Коритнян, але кіперу вдалося нейтралізувати цю небезпеку. Тепер бачимо, Ужне знову розвиває атаку. Четвертий номер Ужнета Дзюбенко Ігор чи то завантажував, чи то пробивав. А скоріше за все, ні те, ні друге. Ну і в підсумку атака захлиснулася. М'яч в Ужнета. Тож з лівого флангу зараз будуть атакувати гравці Ужнета. Кополовець віддає на партнера в центр. Набігати не вдається, стіночку не зіграли. І тепер атака від Коритнян. Тут небезпечно, хороша можливість вдарити. І комбінацію вдається відзначитися зараз. Ігор Дзюбенко. Скрипніков на Дзюбенка. І у результаті 2-1. Ужнет виходить вперед. Нагадаю, 17 хвилин залишається до кінця цього матчу. Ігор Дзюбенко забив насправді дуже-дуже симпатичний м'яч, виводить свою команду вперед і дуже несамовито радів,
що насправді характерно, дуже несамовито радів цьому забитому м'ячу. Напевно, передавав привіт своїй дружині Анастасії, яка, напевно, зараз дивиться трансляцію поєдинку на Ютубі. Звичайно ж, ми всі передамо їй дуже веселий привіт, скажімо так. А тим часом коритняни ледь не зрівняли рахунок у нашому фінальному матчі. Так, тут був досить хороший удар Маковецького Олександра з лівого флангу, але пробив трошечки неточно. Знову коритняни затиснули Ужнет у межах власної карної площі. Боротьба за м'яч. М'яч все ще у коритняна, здалеку удар, але, в принципі, не такий він важкий для кіпера Ужнета, Ваша Андрія. Знову коритняни з м'ячем. Отут може бути небезпечно. Хороша нагода для удару. І зараз захисник. Захисник рятує Ужнет від забитого голу. Це, здається, Ні, це не Дзюбенко Ігор, це Оліщук Віталій зараз врятував свою команду, замінивши тимчасово кіпера на місці. Ну, звичайно, зіграв без звук. Ну, а тут фол фіксують арбітри і м'яч у Коритня. Віталій Оліщук зараз фолив у такому собі, у такій боротьбі з своїм опонентом. Звичайно ж, боровся за м'яч, але не зміг його у рамках правил, скажімо так, вибороти. І вже зараз Владислав Трайнович розпочинає атаку команди Коритнян. Іван Кортош віддає на свого партнера, який зрештою втрачає м'яч. Це у нас був номер 11 Ігор Мицак. А Михайло Копалець віддає на Ігоря Дзюбенка. Ну, як же не забиває Дзюбенко. А тим паче на добивання у нас йшов Віталій Оліщук, але не зміг добити. І подивися, яка контратака знову. Можна сказати, дуже класно грає коритняни на контратаках. Вже не вперше після змарнованої 100% нагоди з боку Ужнета коритнянам вдається організувати класну контратаку. Інша справа, що відзначитися не вдається. Тут заслуга і кіпера коритнян, Ваша Андрія. І, напевно, десь неточність нападників команди Ужнет. Тим не менше, рахунок залишається на користь саме номінальних господарів цього матчу. Це Ужнет. І 15 хвилин залишається до кінця другої 20 хвилинки, по суті, всього поєдинку. Тут помиляється захисник, свою помилку ж виправляє. І небезпечна атака від коритнян. У другому таймі можна сказати, що гра більш розкута. Команди ризикують, йдуть на очевидний ризик, можливо, авантюру. Але вона була б виправданою, якби не так змарнована, очевидно. Ужнет з м'ячем. Арбітр свистить про порушення. Для тих, хто, можливо, не чув або щойно приєднався до нашої трансляції, зараз вирішується доля володаря Кубка Вищої Ужгородської футзальної ліги. Розігрується вона між командами Ужнет та Коритняни. І зараз небезпечний стандарт з боку Ужнета. Заробляють кутовий. Копаловець пробиває з центру поля небезпечно. Тут кіпер, в принципі, корпусом рятує свою команду, адже м'яч, очевидно, летів у ствір воріт. Зараз Ужнет знову розіграли стінку, пробили, і знову кіпер на місці. Знову переводить м'яч на кутовий. Поки він є головним рятівником за ці дві хвилини. І зараз подивимося, як Ужнет цього разу розігруватиме кутовий. Видно, стандарт їхня сильна сторона. Кополовець зараз обірує майже всіх, але кіпера не проходить. І коротняни розвивають контратаку. М'яч знову в Ужнета. Віддає на Кополовця. Кополовець по центру. Віддає на партнера. Той пробивати треба. Ще одна така нагода. І
Коротняни знову тепер контратакують. Можливість була непогана, але тут був, в принципі, фол. Арбітр показує жовту картку Бицюку Артему. Певно, тактичний був фол. В принципі, чогось особливо поганого в цьому немає, іншого способу врятувати не було, адже по швидкості тут він, напевно, програвав. Тут гравець Коротнян міг розвинути швидку дуже атаку. Знову Коротнян із м'ячем. Удар. М'яч все ще в них, але удар закінчується нічим. Коркош Іван віддає назад на партнера, на Савчина Веніаміна. Той заряджає вперед, але партнери його передачу не читають. Знову атака Коротнян. Фолять проти Коркоша Івана. І зараз досить небезпечна позиція для удару. Можуть вони витиснути звідси гол. Але удар Мецика Ігора проходиться у сінку. Трохи більше 11 хвилин залишається до кінця. Рахунок 2-1 на користь Ужнета. Зараз мали шанс розвинути ще одну контратаку Ужнет. Тим паче у захисті всього два гравці. Але м'яч випускають за межі поля. Знову боротьба у центрі поля. М'яч залишається у Коротняни. Зараз зручна нагода пробити. Кіпер Ваш Андрій рятує свою команду. Тепер Ужнет контратакує. Небезпечний, хороший. Хороша можливість себе пробити. І кіпер втримує цей м'яч. Не випускає його за межі поля. Тут свистять вже фол у центрі поля. Проти довгоногого корпусу Івана. Стандарт тепер у виконанні Коротнян. Тут зайве спілкування із арбітром. Повторюся, що цей матч обслуговує зараз бригада арбітрів у складі Петра Маляна та Йосипа Шитєва. Зараз стандарт в молоко пробили, і атака тепер у Жнета. Типа, коли просто типа. Втримає м'яч корпусом і м'яч відворіт тепер. Кіпер завантажує на партнера, але там попереду нікого абсолютно немає. Віддали, можна сказати, свідому ініціативу, хоча для Коротнян зараз не краща ситуація, аби йти на такий крок. Ну що ж, ми стаємо свідками дуже насправді запеклого поєдинку. Дуже чудові швидкості демонструють команди. Рахунок, я ж би нагадую, 2-1 на користь команди Ужнета. І тримається останні 5 хвилин, якщо не помиляюсь. Так, Олександр? Звичайно. Тут, можна сказати, коротняни мають вже не одну нагоду, аби відзначитися у воротах Ужнета. Щоправда, закінчуються ці атаки нековирно, якось невдало. Обриваються вже на останніх стадіях. Більше двох пасів зробити точних не вдається команді. Були і удари небезпечні, але вони теж були або заслабкі, або в молоко. Ну і зараз тайм-аут беруть команди. Йдуть на перерву. Ініціатива цього тайм-ауту стається в Ужнета. Поки 8 хвилин залишається до кінця другої 20-ти хвилинки. Ужнет, можна сказати, вже одним пальчиком лівої руки тримається за кубок вищої Ужгородської ліги. Час на тайм-аут сплив. М'яч зараз залишається в Ужнета. Уже Ужнет розпочинає свою позиційну атаку. Віддають зараз
на Скрипнікова, який не зумів зацепитися за м'яч. От зараз знову ж таки на нього адресується передача. Скрипніков з м'ячем проходить своїм флангом і намагається відпасувати вздовж лінії воріт. Михайло Копиловець був вільний, однак не зумів, ну скажімо так, відкритися належним чином. Ну, передача, напевно, класною була, але для великого футболу, у мені в футзалі тут, я не знаю, як би Михайло міг прочитати таку передачу. Ну, звичайно, якщо у великому футболі передача з флангу – це метрів 20, як мінімум, то тут у футзалі це метрів 5. І прочитати такий задум свого партнера насправді дуже-дуже складно. Тим паче передача була досить сильною. Зараз знову ж таки Скрипніков намагається зачепитися за футбольний снаряд, але трохи, знову ж таки, трохи засильна була передача і не вдається це зробити. Михайло Копиловець, дуже Михайло не Копиловець. В той бік біжить. Але подивись, як бореться Михайло Копиловець за м'яч. Звичайно ж, відпрацьовує в захисті. Але Коротняне вдається пробити зараз Корпашу Івану. Вже неодноразово загострює. Поки він, можна сказати, головна небезпека у складі Коротнян, неодноразово пробивав. Ну і звичайно ж, не варто забувати про Ігоря Мицика, автора першого голу Коротнян, який зумів відновити паритет. Нас залишається 7 хвилин до закінчення матчу. Я думаю, що Ігор Мицак чи ж бо інший якийсь футболіст матиме не одну нагоду, аби вкотре відновити паритет. І зараз Ільницький з м'ячем, Ільницький пробиває, влучає в поперечку. Другий номер футболіст Коритнян зараз завдавав чудового удару Михайло Ільницький, але м'яч влучив у поперечку. Теж неодноразово загострював Ільницький, але цей удар був трошечки, ну зовсім трошечки неточним, вдарив просто в хрестовину. Ну зараз бачимо, що Михайло Копиловець заробляє фол. І я ж би нагадую, що за фолами, за цим показником ігровим у нас поки що зберігається паритет 5-5. Зараз стандарт на користь Ужнета. Біля м'яча зараз Олег Василь. Але пробивати вирішує Скрипніков Олексій. Ну і, в принципі, цей стандарт закінчується нічим. Ще один пас у глибину. Михайло Копиловець намагається пробити. Захисник блокує цей удар і Коротняни йдуть в контратаку. Ільницький Михайло віддає на партнера, але, на жаль, партнер аж ніяк не встигав на цю подачу. І тепер він знову загострює. Виходить, чи буде віддавати на партнера, чи пробивати. В принципі, позиція, аби пробити, була зручною. Він це робить, але м'яч проходить трохи праворуч від воріт. Ну що ж, а поряд з нами зараз сів головний тріумфатор першої ліги у фіналі, який зумів відзначитись дублем. Але Копиловець зараз Михайло Копиловець забиває третій гол у ворота команди Коритня. 3-1 на користь команди Ужнет. Михайло Копиловець, скажімо так, хоронить команду Коритнян. А тим часом Василь Старов до нас приєднався. Василь, можливо, передай привіт своїм рідним. Передаю всім привіт, дякую, що мене підтримували. Дякую телеканалу ТСА-1, спонсору Спортіка. Думаю, нашій команді все вдалося, ми в фіналі виграли. Всім гарно дякую. Це був Старох Василь. Я ж бо нагадую, Старох Василь у нас не журналіст, а оператор. Оператор, камерамен. Менше 5 хвилин залишається до кінця цього поєдинку. Ужнет веде з рахунком 3-1. Михайло Копиловець щойно відзначився точним ударом по воротах. Коротняни у скрутному становищі зараз. Ну, я тобі скажу, Олександр у скрутному становищі, але залишається грати ще цілих 4,5 хвилини. І коротняни не падають духом. Звичайно ж, роблять численні спроби на те, аби бодай відквитати один м'яч. Зараз Ігор Дзюбенко, який грає під номером 4-м, проходив своїм флангом, але не зумів пробити як слід. Тут, звичайно, варто розуміти, що це футзал, тут перевага у два м'ячі не є катастрофічною. Її можна відквитати за якихось нещасних 30 секунд або і хвилину. Ну, але Коротняни зараз мають можливість це зробити, але втрачає зараз м'яч Цибик Юрій, який, можна сказати, на хорошій ударній позиції. Але тут захисники Ужнета спрацьовують добре і знову Юрій пробиває. Тепер Ужнет атакує. Михайло Копиловець на швидкості. Пробиває трохи неточно. М'яч тепер знову у Коритнян.
Тепер загострення йде праворуч. Відпускає трохи далеко, задалеко м'яч балує Станіслав. Коротняни атакують. Ільницький віддає, але передачу цього обривають. Ужнет зараз намагається атакувати. Тут фінти не проходять, а-ля Роналду, на жаль. Оліщук, який грає під номером 7, намагався пройти таким трюком свого опонента, але трохи заплутався в м'ячі. Тим не менш, Михайло Копилевець підібрав м'яч, однак відпасувати точно трохи не вдалося. Зараз уже команда Коритнян буде пробувати вільний удар. Звичайно ж, це шостий фол. І це хороша можливість для того, аби відквитати бодай один гол. Робитиме це Ігор Мицак, який грає під номером 11, може оформити дубль у цьому матчі. І таким чином є ще шанс наздогнати свого опонента. Ну, тепер... Ігор Мицак зараз проти Андрія Ваша. І хто переможе в цій дуелі? Ігор Мицак зараз забиває гол. Казали. Тут у міні-футзалі зараз залишається відрив тільки в один м'яч. Цей один м'яч за 2,5 хвилини можна відкликати елементарно. Ми подивимося, як це, чи вдасться це коритнянам. Тим паче, що другий тайм, попри те, що вони програють з рахунком, програвали з рахунком 3-1, тепер рахунок 3-2. Можна сказати, що коритняни мають можливість цей рахунок зрівняти. Тут арбітри мовчать, фолу не побачили, але коритняни продовжують атаку. Ця атака обривається неточним пасом. Знову ініціатива приходить від ударної команди. Можна було зрівнювати, але це не вдається зараз коритнянам. Тепер дивимося, корпус Іван з м'ячем. Віддає неточно і Ужнет знову атакує. Ігор Дзюбенко проривався лівим флангом. Зараз непогано проривався на швидкості, але оборонець його зупинив. Дуже насправді хотів би зосередити свою увагу на тому моменті, який не використав Ігор Мицак, який грає під номером 11. Дуже насправді дуже гострий момент і можливість зрівняти рахунок. А тим часом Михайло Копилевець забиває четвертий гол. А-ля Шахтар Донецьк зараз відзначає цей гол Михайло Копилевець. Це від Михайла привіт Ракицькому чи що? Ну, у будь-якому разі 4-2, тепер вже не пальчиком до кубка торкаються. Тепер, можна сказати, так міцно руками обхопили, однією рукою обхопили кубок. І подивимося, чи вдасться їм тримати цей рахунок за останню хвилину, яка вже спливає. 4-2, нагадаю, Ужнет веде у поєдинку з коритнянами. Михайло Копилевець з м'ячем зараз проходить сам, віддає на партнера віддає за слабко. Атака обривається, але... І контратака у коритнян зараз не виходить. Ну що ж, 40 секунд залишається до фінального свистка. Звичайно ж, команда Ужнет має дуже-дуже велику перевагу у нашому матчі. Вона перемагає з рахунком 4-2. Зараз Сімчера обігрувався із партнером, це був Михайло Копилевець. Але вони втрачають м'яч. Сьомий номер у команди коритняни Іван Кортуш зараз завдавав удару, але м'яч пролетів вище воріт. Натомість Михайло Копилевець зараз трошки призупиняється, віддає на Артема Бицюка, який теж так от не спіша намагається провадити атаку команди Ужнет. Михайло Копилевець, прикриваючи м'яч корпусом, зараз зберігає м'яч у своїх володіннях. Артем Бицюк. Можна сказати, тягнуть потрошку час, не дають коритнянам заволодіти м'ячем, адже залишається 3 секунди до кінця і вже впевнено можна сказати, що Ужнет володар вищої ужгородської футзальної ліги. Ще ні, залишається 0,3 секунди. Ну за ці 0,3 секунди спробуй, іди і забий. Хіба якийсь ти супермен? А от спробуй, а Артем Бицюк зараз візьме і спробує. Він пробиватиме зараз удар. От мені цікаво, швидкість польоту м'яча, чи встигне за 0,3 секунди? Я думаю, не встигне. Артем Бицюк! Гол! Не забиває. Ні, не забиває. Це був фальстарт від Олександра Курти. Ну що ж, вітаємо Ужнет із кубком Ужгородської футзальної ліги, саме вищої. Вже знаємо двох переможців у своїх лігах. Залишилось футзальне ел-класіко Ужгородське, де протистоятиме Проспект та Минай-1. Я думаю, цей матч стане вишенькою на торті сьогоднішнього футзального свята. Друзі, зараз йде невелика перерва, команди виходять на розминку. Нагадаю, серед переможців сьогоднішніх поєдинків
Кубок першої ліги завоювала Тиса Спортіка, здолавши Team Wear з рахунком 2-1 завдяки доблю Василя Старуха. В іншому поєдинку щойно ми побачили, як Ужнет здолав коротняни з рахунком 4-2. Ну і залишився фінальний поєдинок. Найцікавіше, я вважаю, між проспектом та Минай-1. Ну а поки перерва, ми з вами зараз почуємося через хвилину. Спортивного одягу Team Wear, спортивний бренд Спортіка, організація свят. Вітання шанувальникам спорту. Триває фінальна частина Ужгородської футзальної ліги. Щойно у нас завершився фінал з-поміж колективів вищої ліги, у якому силами мірялися команда Ужнету та команда Коритнян. Наразі поспілкуємося із представником переможця колективу Ужнет Олександром Гулою. Доброго дня, кажу вам, Олександре, вітаю щиро вашу команду із перемогою у вищій лізі. Наскільки складним був шлях до перемоги та що скажете про фінальний поєдинок? Ну, шлях був дуже складний. Ми почали з двох поразок на груповому етапі. Після цього одержали 7 перемог та одна нічия. Ну, дуже готувалися до фіналу. В плані того, що коритняни погано почали так само, як і ми, але потім згодом набрали форму і у них було 5 поспіль перемог перед фіналом. Ми повністю розібрали їх ігру, повністю розібрали кожного персонально і, ну, в принципі, були готові до такої гри. І дякувати Богу, що за нас був Кополовець, який знову забив 3 голи і повіз нас в Луцьк. В загальному, що можете сказати про Ужгородську футзальну лігу та участь у ній команди Ужнет? Наскільки ви задоволені всім, що могли ми спостерігати впродовж 3 місяців? Ну, ми повністю задоволені. У нас є декілька гравців, які виступали і в Києві, в футзальних лігах, і в Дніпропетровську. Тобто нам є з чим порівняти. І, в принципі, ну, організація на дуже високому рівні. Ми дуже задоволені. Дякувати вам і, ну, дійсно всім, хто доклав до цього руку. Тепер попереду УФЛ закінчився. Що робитиме колектив Ужнету? Будемо далі збиратися, тренуватися, готуватися, представити Закарпатську область у Луцьку. Що ж, я бажаю вам успіху. Ще раз мої вітання із перемогою. Нагадую, ми спілкувалися із представником колективу Ужнет. Вони ж бо перемогли з-поміж команд вищої ліги УФЛ. Зараз, перед тим, як розпочнеться фінал Суперліги, у якому силами мірятимуться футбольний клуб «Минай-1» та футбольний клуб «Проспект», ми поспілкуємося із представниками телеканалу «ТИСА-1», поза як саме наша команда перемогла у фіналі першої ліги. Поруч зі мною стоїть мій колега Іван Шимко. Привіт! Ще раз перемога телеканалу «ТИСА-1». Наскільки вона важлива для хлопців та що скажеш про фінальний поєдинок? Ну, перемога була для нас дуже важлива, ми до неї дуже стремились, тренувались, але дуже важко було добратись до фіналу, так як ми останні 7 поєдинків програли і зараз дійшли до фіналу. Важко було добиратись, але ми це зробили, ми перемогли, взяли перше місце у першій лізі, всі задоволені, все дуже чудово. Чи сподівалися ви на перемогу у першій лізі, поза як, ну, 7 турів колектив програвав? Ну, так як ми не сподівалися на перемогу, коли ми першу гру виграли з будівельником, ми навіть не очікували, що ми виграли. І далі вже, ну, настрій піднявся, хлопці зібрали силам, духом. Ну, і знаю, так дійшли до фіналу, ми самі в шоці, зараз всі довольні. Це круто. Ну що, ще раз вітання. Поруч зі мною був Іван Шимко, гравець телеканалу «ТИСА-1», команди телеканалу «ТИСА-1». Олександре, передаю тобі слово. Попереду нас чекає феєричний фінал Суперліги, в якому силами мірятимуться футбольний клуб «Минай-1» та футбольний клуб «Проспект». Дякую, Олександро. Можу тільки привітати команду «ТИСА Спортіка» і разом з ними розділю це святкування, оскільки сам я грав за цю команду і
і вболівав всім серцем. Ну, а коментувати, звичайно, намагався більш-менш об'єктивно. Ну що, ми дійшли до тієї вишенки на торті. Це ужгородське класіко футзальне, де Проспект змагатиметься проти Минає 1. Всі прекрасно, я думаю, хто зараз приєднались до нашої трансляції, знають, що це за команди, яку небезпеку вони несуть одні одному і наскільки емоційною буде ця боротьба. Вже втретє вони зустрічаються у цьому турнірі. Вперше це було у фіналі Кубку відкриття Ужгородської футзальної ліги. Тоді звитягу святкували минайці. Потім разом у групі вони грали один з одним. Виграв тоді вже Проспект. І тепер визначиться, хто ж сильнішим. Хто сильніший у цій дуелі. Минай, нагадаю, у Суперлізі ще в груповому етапі набрали 16 очок, здобули 5 перемог, зіграли один раз нічию, один раз поступилися і у підсумку зайняли друге місце у групі А з різницею забитих пропущених 63 м'ячі. Проспект у свою чергу 18 очок набрав у цій же групі, здобув 6 перемог, 0 нічих, одну поразку і зайняв перше місце у групі А з різницею 28 забитих пропущених. І одразу бачимо від Яромира Лободи небезпечний удар, з яким, в принципі, спокійно впорався кіпер Юрій Славік, кіпер Проспекта. Щодо плей-офф, то команда Минай-1 спершу потрапила на Медею, яку їм вдалося здолати з рахунком 8-2. Вже у півфіналі Минай-1 зустрівся з дочірньою своєю, можна сказати, командою Минай-2. Там вони виграли по пенальті, зігравши в основний час 3-3. І вже в серії пенальті виграли 2-1. Щодо Проспекту, це знана дуже вкрай команда, особливо серед всіх шанувальників міні-футболу і футзального футболу. Вони є учасниками майже всіх офіційних, неофіційних футзальних турнірів. Самі є ініціаторами організації там турнірів до Дня міста, наприклад. І всюди перемагали. Але проблема була в тому, що вони перемагали, а суперників рівних їх не було. І тепер це Минай-1. І тепер ми бачимо їх протистояння тут. Протистояння у стилі Бетмен проти Супермена, де одна сильніша за іншу. Ну і давайте одразу зачитаю вам склади сьогоднішніх команд. Почнемо із номінальних господарів. Минай-1. На воротах 33-й Бабенко Дмитро, 10-й Микуляк Владислав, 8-й Пилип Ярослав, 4-й Пиняшко Василь, 9-й Кузьма Іван, 21-й Лобода Яромир, 6-й Прокопець Сергій, 13-й Гібалюк Микола та 7-й Багрій Костянтин. Щодо складу гостей. Проспект. 33-й Євген Костек, 13-й Михайло Костянинець, 19-й Добровольський Євген, 23-й Олександр Ковтан, 10-й Ярослав Товт, 8-й Роберт Гайдош, Бобаль Матвій під невідомим номером, 1-й Юрій Славік, далі Шугаль Юрій та Пахомов Денис, 2-й Прозор Євген та Андрій Гаврилів. Тут, напевно, пояснення дуже просте. Ті футболісти, які під невідомим номером... Тут, напевно, все дуже просто. Причина проста. Ті футболісти Проспект, які під невідомим номером, вони насправді не змогли взяти участь у матчі. До слова, ми провели невеличкий моніторинг. Так, дійсно, чимала кількість футболістів не змогли взяти участь у матчі. Переважна більшість у Проспекта – це футболісти, які грають у цей день за кордоном, у Словаччині та Угорщині. І у зв'язку з цим, саме у зв'язку з цим, не змогли взяти участь у матчі. До слова, у команди Проспект – це Матвій Бобаль, як вже зазначалося, Юрій Шукаль, Денис Пахомов та Андрій Гаврилів. У команди Минає теж вистачає футболістів, які не змогли взяти участь у матчі. Це, перш за все, капітан команди Костянтин Багрій. Зараз небезпечно завдавав удару Ярослав Пилип. Я ж би повернусь до свого твердження. Костянтин Багрій, капітан команди, не зміг взяти участь у матчі. Він доліковує свою травму. Також відсутній Євген Мирончук.
під питанням була участь Ярослава Пилипа та Івана Кузьми, однак, як ми бачимо, на майданчику вони все-таки з'явилися. Ярослав Пилип у старті, а відповідно Іван Кузьма із лави для запасних уже увійде у гру найближчими хвилинами. Роберт Гегедош, футболіст, минає зараз м'ячем. Для нього цей поєдинок насправді досить принциповий. Він у коментарі, до слову, який давав мені позавчора, у коментарі зазначав, що на футбольному майданчику та чи то на футбольному полі друзів у нього немає. Він намагатиметься, докладатиме всі зусилля для того, аби перемогти у цьому поєдинку, оскільки не звик програвати. Ось таку думку він висловлює, і Роберт Гегедош підтверджує мою тезу. Він робить рахунок 1-0. Дивіться, як бурхливо зараз відзначає цей гол Роберт Гегедош. Рахунок у нашому матчі 1-0 на користь команди «Проспект». Ну і тут одразу жовту картку за таке емоційне святкування отримає Роберт Гегедош. Видно тут якісь емоційні, підкиливні якісь історії з приводу цього. Ну, можемо сказати, що емоційними були і два попередні протистояння. У кожному з них були якісь щонайменше словесні сутички. Сподіваємося, цього разу так не буде, але вже бачимо, як між собою Микуляк, а також Євген Костик притримують одне одного руками. Тут вже видно, без якоїсь агресії не обійдеться. Ну, сподіваюсь, до бійки не дійде. Це не якесь сільське весілля. Ну, не знаю. Насправді є невеликі сумніви. Звичайно ж, футболісти, вони намагатимуться тримати себе в руках, але часто густо саме на футбольному чи то футзальному майданчику не завжди вдається вгамувати ці пристрасті. Тим паче, коли грають такі команди, як «Проспект» та «Минай». До слова, очні поєдинки цих команд за 2 місяці чи то 3 місяці вони відіграли цілих 2, і у Кубку Ужгородської футзальної ліги перемогу святкували підопічні Миколи Гібалюка з рахунком 3-2. Вони пройшли далі, а на груповому етапі сильнішими виявились футболісти «Проспекта». Вони ж, бо відповідно, перемогли з рахунком 4-3. І саме той останній поєдинок був дуже, дуже цікавим і запеклим. 4-3 перемогли футболісти «Проспекта». Голи на свій рахунок записали тоді, пам'ятається, Матвій Бобель, Роберт Гегедош, Денис Пахомов. Ну, багато слів про «Минай». Варто сказати і про «Проспект», як вони взагалі потрапили до фіналу через плей-офф. В одній четвертій фіналу, фіналу «Проспект» здолав «Лопак» з рахунком 8-4. Потім у півфіналі здолали «Ужну» по пенальті, в основний час вигравши 3-3, а по пенальті вигравши 3-2. Ну і тепер суперфінал, яким ми зараз маємо нагоду бачити. Зараз «Минай» намагається атакувати. Кілька ударів завдає Пилип Ярослав. І в результаті атака розпочинається вже зовсім інша. Василь Пиняшко зараз атакував. До слова про Василя Пиняшко, він має теоретичний шанс стати кращим бомбардиром Ужгородської футзальної ліги Суперліги. Відповідно, у його активі 18 м'ячів, натомість у його екс-партнера по команді «Минай» Михайла Дудаша цілих 22 м'ячі. Як ти думаєш, чи може Василь Пиняшко сьогодні наздогнати свого суперника по боротьбі за приз кращому бомбардиру? Однозначно, в чому я не сумніваюся, це в тому, що тут багато голів буде. Не одразу публіка емоційно реагує на цей фол. І «Проспект» з м'ячем зараз резервує стандарт. Засильно віддає Роберт Гегедош на свого партнера вперед. Тепер «Минай» такий. Яромир Лобода зараз з м'ячем. Втрачає його. Роберт Гегедош не здоганяє, віддає на партнера в центр. Але м'яч не доходить. Арбітр фіксує гру рукою. Гегедош знову досить бурхливо апелює до арбітра. Ну, вже має у своєму активі гірчичник. Ну, тут, звичайно, що, напевно, рука мала місце. А однак, тим не менше, Роберту Гегедошу, напевно, варто вгамувати свої пристрасті, оскільки Петро Мілян навряд чи буде церемонитись з цим футболістом. Як думаєш? Ну, можу тільки погодитися. Тут вже дуже всі на емоціях. Ну, Роберт Гегедош подвоює рахунок. Рахунок 0-2 на користь «Проспекта». Точний, більярдний удар під стійку. Подвоює рахунок.
Дуже цікаво насправді, оскільки у коментарі до Роберта Гегеша я питався в нього, чи святкуватиме він м'ячі у ворота команди Минай, оскільки ця команда для нього не є чужою. На що Роберт Гегедош мені відповів, що так, звичайно, він святкуватиме, оскільки не звик програвати у жодній грі. Зараз цю тезу він, звичайно ж, теж доводить, оформляє дубль у нашому матчі. І футбольний клуб Минай-1 зараз у досить скрутному становищі. А Євген Добровольський зараз м'ячем у контратаці намагається зловити суперника. Відував на Роберта Гегедоша, а Роберт Гегедош зараз не зумів прийняти м'яч і, відповідно, сідає на лаву запасних. У гру вступає Євген Костик, який діє під номером 33-м. Це капітан команди «Проспект». Зараз розвивається вже по іншому сценарію, як більшість публіки очікувала. «Проспект» веде з рахунком 2-0. 11 хвилин залишається до кінця першої 20-ї хвилинки. Зараз Минай з м'ячем розвиває свою атаку. Бідають на центр, зараз у невеликій боротьбі. Все-таки Пиняшко Василь випускає м'яч, напевно, так? Зараз подивимося рішення арбітра. Ні, залишається у Минає м'яч. Розігруватимуть аут. Розіграли аут. Тут Гібалюк пробив, але пробив у захисника. М'яч все ще у Минає. Знову розігралися з Пиняшкою. І тут боротьба за м'яч. І проспекта м'яч. Контратаку знову розвивають. Небезпечно. Подивимося, чим закінчиться вона. Віддає на партнера. Костик пробуває. Михайло Константинець розганяв дуже перспективну атаку у виконанні футбольного клубу «Проспект». Однак це не завершилось третім взяттям воріт. Євген Добровольський намагався перехопити м'яч. І Ярослав Пилип! Дуже непоганий удар завдавав. Знову Ярослав Пилип з м'ячем. Тут Медушня у такому штрафному майданчику зараз. І «Проспект» відбивається насправді. Трибуни шаленіють у нас зараз. Ще пак, зараз гра дуже жвава, динамічна. Дуже чудову гру ми зараз спостерігаємо. Владислав Микуляк з дуже гострого кута намагався пробити по воротах Юрія Славіка. І зараз, відповідно, команди беруть невеличкий тайм-аут. Звичайно ж, ця пауза на руку, як одній, так і іншій команді. Команді «Проспект» в першу чергу. Їй вона буде корисна для того, аби дещо заспокоїтися. Вони ведуть у рахунку. Звичайно ж, не треба втрачати концентрацію. Футбольному клубу «Минай» вона теж піде, звичайно, на користь, оскільки «Минаю» варто щось змінювати у своїх атакуючих діях. Варто робити якісь кардинальні зміни для того, аби відквитати, бодай, один м'яч, а потім, можливо, відновити паритет. Тут однозначно розслаблятися «Проспекту» не варто, адже відквитати ці два м'ячі можна дуже швидко. Ми вже бачили за останні кілька хвилин ці швидкі розігрування, ці комбінації у короткий пас поруч із володінням кіпера Юрія Славіка «Проспекта». І можна сказати, що тут з напівмоменту може виникнути забита нагода. Ми бачимо, що трибуни саме в цьому місці, де ми з тобою, Олександр, коментуємо. Тут трибуни підтримують здебільшого клуб «Проспекта». Ще цікаво, вони скандують назву своєї команди «Проспект», а маленькі вболівальники школи «Зінедін» зараз продовжують цю фразу і кажуть «програвати». Звичайно, це зумовлено саме тим, що в складі команди «Минай-1» грає Микола Гібелюк та Яромир Лобода, які тренують цих маленьких футболістів. Пилип Ярослав намагається на себе відтягнути ініціативу, але пробиває у захисника. Василь Пиняшко зараз з м'ячем, Ярослав Пилип продовжує восьмий номер і намагається обігратися. Діє самотужки намагався пробити з лівої ноги, але захисники блокують, зараз дуже надійно грають у захисті проспектівці. Очевидно, зараз «Проспект» гратиме на контратаках. Бачимо, затиснули «Минай». І зараз пробив Пилип Ярослав точно у стійку, але після того, як м'яч влучив у стійку, звичайно, він влучив у руку Ярославу Пилипу. Ну і вже команда «Проспект» намагається провести свою атаку. Роберт Гегедош, дивіться, як бореться за м'яч. І виборює цей м'яч у Яромира Лободи, пробиває по воротах, однак мало не третій м'яч вже залітає сьогодні. Так, звичайно, відзначитись хет-триком Роберт Гегедош, звичайно ж. Ну, це одна з головних ударних зброй у виконанні «Проспекта». Ярослав Пилип зараз намагається розігнати атаку з Владиславом Миколяком. Яромир Лобода, дивіться, як Яромир Лобода діє
останнім оборонцем у команді Минай. Василь Пиняшко пробиває з лівої. Віддає Володислав Миколяка, але Юрій Славік зараз на місці. Тут Олександр Ковчер віддає на Роберта Зегуруса. І рахунок 3-0 на користь проспекта. Шаленіють трибуни саме позаду нас. Тут найбільше вболівальників проспекту. Ви подивіться, футбольне правило, вкотре спрацювало, не забуваєш, ти забуває тобі. Звичайно ж, зараз Владислав Микуляк та Василь Пиняшко не зуміли відзначитись у воротах команди «Проспекту», а у контратації Олександр Ковчар із Робертом Гегедушем зуміли покарати футболістів Минає. І вже рахунок у нашому матчі 3-0 на користь команди «Проспект». Видовищний поєдинок, звичайно, тут «Проспекта» все вдається, і зараз знову Ковчар відправляє на ворота. І рахунок 0-4, шаленіє лавка запасних «Проспекта», шаленіють трибуни. В дуже скрутному становищі зараз Минає. Ймовірно, навіть можуть зараз взяти найближчим часом тайм-аут, але поки намагаються так побудувати атаку. До завершення першої половини зустрічі залишається всього-навсього 7 хвилин. Звичайно ж, команді Минай треба зібратися духом. Вони програють з досить серйозною різницею м'ячів. Я чимось впевнений, що вони не здадуться, а намагатимуться боротися до останнього. У арсеналі Минай є чудова команда, чудові виконавці, досвідчені виконавці, які відіграли не один поєдинок у прем'єр-лізі. І вони зараз, звичайно ж, намагатимуться боротися, я ж повторюся, до останнього. Або, звичайно, важко їм буде у цій дуелі протидіяти «Проспекту», який піймав кураж, зараз грає, звичайно, діє за такого перспективного, за такого комфортного результату 4-0. І знову ловлять на контратації. Сьомий номер зараз завдавав удару. Гібалюк з м'ячем. Ідея на Микуляка, Микуляк. Микуляк віддає знову на партнера, Гібалюк. Гібалюк ліворуч намагається прострілити на партнера, але м'яч переводить на кутовий. Звичайно ж, за такої ситуації, в якої опинився зараз футбольний клуб Минай, відігратися їм буде важко, але всі ми були свідками нещодавнього камбеку Барселони у матчі з ПСЖ, які теж програвали з рахунком 4-0, а у матчі відповіді зуміли відігратися, перемогти з рахунком 6-1. Всі ми добре пам'ятаємо ось цей чудо-матч і, звичайно ж, віримо у футбольний клуб Минай. Вони можуть створити чималу сенсацію у жорсткій футзальній ліги. Отепер «Проспект» знову атакує. Небезпечний удар, і м'яч трохи пролітає над поперечкою. Євген Добровольський завдав удару з гострого кута, але м'яч пролетів трохи мимо воріт. До речі, ще один футбольний момент, на який, я вважаю, треба звернути увагу. Досвідчені арбітри, які зараз обслуговують цей поєдинок, це Петро Миляк та Йосип Шитєв. Тут варто звернути на те, що вони намагаються усі оці фоли мінімальні, усю цю грубість якось. І зараз знову відкутали один м'яч, 1-4 рахунок. Завдяки невеликій комбінації за участі Кузьми Івана та Микуляка. Рахунок стає 1-4. 5 хвилин залишається до кінця 20-ти хвилинки. Так от, з приводу суддів, намагаються якось нейтралізувати цю агресію, ці зайві розмови. Вже бачили, кількох гравців винагородили жовтими картками за розмови та зайві оці прояви агресії і грубощів. Минає один зараз м'ячем, «Проспект» відбивається. Ну що, цей м'яч забитий Владиславом Миколюком, звичайно ж, дозволить минайцям відчувати себе впевненіше. Ну, скажімо так, у цьому контексті, що вони, ну, будуть винагороджені, бодай, голом, одним голом, і це дозволить їм далі продовжувати гнути свою лінію і, можливо, відновити перетек. Вболівальники, звичайно ж, підтримують своїх улюбленців. «Проспект», назву команди скандують вболівальники, відповідно, команди, яка зараз веде в рахунку, а, звичайно ж, так само підтримують команду «Минай-1». Вірять у її камбек. А зараз атака від Минаю. Чергова і контратака тепер. Ковчар розвиває атаку, віддає на партнера на центр. І тут атака обривається завдяки Микуляку. Знову Ковчар. Віддає назад на кіпера. Славік виносить м'яч, але м'яч опиняється у захисника. Трошки завозилися і м'яч від воріт. 3 хвилини з половиною залишається до кінця.
Рахунок 1-4 на користь Проспекта. І Минаєв вкотре намагається атакувати. Микуляк. Обрізається Микуляк. І тут уже на виніс. Видно, зараз намагатимуться, очевидно, відбиватися. А може це просто кіпер трошки поквапився вибивати м'яч. Ну що стосується думок футболістів напередодні футбольного поєдинку, то, звичайно ж, варто відзначити, що капітан команди «Проспект» поділився своїми думками з приводу майбутнього матчу. Євген Костик зазначав, зокрема, ви подивіться, перебиваєш, Ярослав Пилип робить рахунок 2-4. І, звичайно ж, залишається 3 неповні хвилини. Ярослав Пилип скорочує відрив у рахунку. Це, насправді, дуже важливий момент, оскільки футбольний клуб «Минай» має наздогнати свого суперника, який лідирує всього-навсього у 2 м'ячі. Вони зуміли наполовину скоротити відрив у рахунку зусиллями Микуляка та Ярослава Пилипа. Що ж стосується думок футболістів напередодні поєдинку, то Євген Костик, капітан команди «Проспект», відзначив, зокрема, що «Проспект» не є фаворитом у цій дуелі, оскільки дуже багато футболістів відсутні напередодні цього матчу, а «Минай» перебуває у кращій ситуації, у кращій фізичній готовності. Звичайно, вони не мали офіційних поєдинків на цьому тижні, натомість готувалися дуже інтенсивно, дуже посилено і, звичайно, намагалися реабілітуватися за виліт у зимовій першості у півфіналі, де вони вилетіли від команди «Середнє». Зараз «Проспект» намагається атакувати. Ковчер завдавав удару, Лабабенко на місці. І тепер контратака «Минаю», яку обриває зараз Роберт Гедош. Встигає і попереду, і позаду. Рахунок 2-4, який не так вже і важко, напевно, «Минаю» зараз можна буде відквитати, але тут головне не втратити концентрацію «Проспекту». Що вони, в принципі, роблять? Їхня гра зараз особливо сконцентрована і є можливість дограти при такому ж рахунку цей тайм. М'яч зараз у «Проспекта», Кочер виконуватиме аут. Заробляє ще один аут. Зараз «Проспект» перехоплює м'яч, зараз намагається пробити. Ковчар пробиває ліворуч від стійки. Ну, в принципі, Бабенко контролював тут зараз цю ситуацію. Микуляк. Віддає на Пиняшка. Пиняшко. Знову на Пиняшка гра. Ну і тут зараз такий трошки спільний момент, але, в принципі, так, відпустив м'яч. Фол не фіксується. А от тут фол є. Минай з м'ячем. Микуляк розіграв стіночку. Розіграв стіночку з Пилипом Ярославом. І могли забивати, але м'яч зовсім трошечки лівіше проходить зі стійкою воріт. От про ці напівмоменти і говорилося. Будь-яка комбінація може принести тут хороший результат, позитивний. Тепер контратака. Микуляк з м'ячем. Віддає на Пиняшка. До Пиняшка м'яч не доходить. Кочер у підкаті вибиває м'яч на кутовий. Тут вже «Проспект» на відбій зіграв. Залишається зовсім мало часу до кінця. 13 секунд. Знову виносить м'яч. 6 секунд залишається до кінця. Рахунок 2-4 на користь «Проспекту». Виконує аут Микуляк і м'яч потрапляє в руки кіпера. 2-4! 2-4 за підсумком першого тайму. «Проспект» веде. «Проспект» вів впевнено, але два м'ячі все-таки зуміли пропустити наприкінці першого тайму. Ну і можлива ймовірність, є ймовірність камбеку у цьому поєдинку, оскільки дуже активно, що одна команда, що друга зараз проводять цей матч. Тут важко виділити команду, яка надто переважає, оскільки моментів
які моментів небезпечних було десь порівну і в Минає, і в Проспекта. Але Проспект може похизуватися цього разу своєю результативністю. Саме вони марнувати моменти цього разу не збиралися. Ще ж тим часом команди, поки команди відпочивають, ми можемо трохи поспілкуватися з ведучим нашого заходу Максимом Мощаком. Він зараз дуже елегантно одягнений. Ну, нам навіть трохи соромно перед ним сидіти. Не знаю, кому як, Сашка, ну мені точно. Не знаю, я не страждаю комплексами. Якби мене бачили глядачі, вони бачили б, щоб я почервонів. Ну, але це тільки через те, що я одягнений не надто по фасону, як одягнений Макс Мощак. Ну, звичайно ж, перевага коментування цих футбольних поєдинків – те, що нас не видно, так? А вже ж. А у Макса це недолік. Це ідеальна робота. Ну, всім привіт, колеги, ведучі телеканалу ТС1. Так, дійсно, 19 щойно до Олександра та Олександра. І насправді, от, як деякі кажуть, що, напевно, ведучі новин, вони вдягнені до поясу. Тобто там, можливо, вони в шортах і в капцях, а зверху вже сорочка, краватка, можливо, метелик, піджак, ну, щось таке. Дійсно, я щойно прийшов, я проповз, можливо, проліз крізь фанатів, вболівальників, як однієї команди, так і іншої. І так, як ми і очікували, насправді, цей поєдинок видався, не те, що видався, він видається надто запеклим, боротьба просто неймовірна на майданчику, на паркеті. І я би не хотів, звичайно, я не знаю, можливо, бути адвокатом команди «Минай-1», але я знаю з таких кулуарних розмов, що проблеми трошки з складом команди «Минай-1». Але тим не менше вони гідно обороняються, вони гідно атакують, комбінують. І навіть щойно ви мали змогу бачити останні хвилини першого тайму. Василь Піняшко та Владислав Микуляк розігрували цікаву комбінацію, але, на жаль, до удару по вороток справа не дійшла. Ну, що ж? А тобі як перший тайм взагалі зустрічі? Як можеш оцінити гру команд? Ну, насправді, дійсно, я очікував приблизно рівної боротьби, приблизно рівної, але я бачу, що ну, зараз наразі вже у нас на рахунок 2-4 на користь команди «Проспект». Я відлучався, я виходив з зали, але повернувшися, побачив рахунок на табло 4-0. Я здивувався, дійсно, був надзвичайно здивований, але я бачу, що гравці команди «Минай» потрошку зібралися під кінець першого тайму цього поєдинку. І я не думаю, я сподіваюся, що в другому таймі ми побачимо все ж таки гру, яка буде вже йти під акомпанемент команди «Минай-1». Ну і таке, Макс, заключне запитання. Я думаю, ти був свідком, та як і всі ми, нещодавнього камбеку Барселони у матчі з ПСЖ. 4-0, 6-1. Що скажеш? Чи може повторитися цей камбек у нас в Ужгородській футзальній лізі? Ну, ти знаєш, насправді дуже багато розмов точилося так само після цього поєдинку Барселона-ПСЖ. Але десь казали, що витягнули гру Барселони, десь казали про те, що Барселона зібралася. Ну, насправді, завжди ми говоримо про те, що м'яч круглий і ніколи не можна очікувати, що когось від якоїсь певної команди. Тобто може все скластися абсолютно кардинально іншим чином. Тобто може команда вигравати 5-0, команда суперників зробить неймовірний камбек і виграє 6-5. Тобто ми сподіваємося лише на ту гру, яка нам покаже просто неймовірні здібності футболістів, ту атмосферу, яка буде вирувати на паркеті спортивного комплексу «Зінедін» та й взагалі. Та й взагалі от ми бачимо болівальників, які позаду нас не те, що не дають нам нормально коментувати, а просто ми бачимо те, що такі матчі, вони так само, вони звернули на себе увагу болівальників, громадськості і взагалі наших містян не лише. Все, дякуємо. Макс Мощак був з нами, ведучий сьогоднішнього заходу, історичного заходу, оскільки перші чемпіони визначаються сьогодні у Ужгородської футзальної ліги. Ну, а ми повертаємося, другий тайм розпочався, Міша, другий тайм протистояння «Проспекта» та «Минає». Ужгородське футзальне класіко, зараз з м'ячем саме «Минає». Яромир Лобода в центрі, віддає на партнера, і тут зіграли в стіночку, Микуляк наздоганяє м'яч, але запізно наздоганяє, випускає його на кутовий. Ні, відворіт удар, перепрошую. І вже Яромир Лобода намагався боротись за м'яч у дуелі з Робертом Гегедушем та Дмитром Бабенком. Навіть деякі непорозуміння у них виникли, це до слова одноклубники. Роберт Гегедуш та Дмитро Бабенко. Але тим не менш, звичайно ж, на майданчику, як вже зазначалося, друзів немає. А перемогу намагаються здобути обидва колективи.
Знову Яромир Лобода бореться з Робертом Геглушем. Геглуш виходить переможцем у цій дуелі. Звичайно ж, дуже-дуже несамовита боротьба. Супер! Подивіться, як бореться Геглуш із Яромиром Лободою. Звичайно, це за останні кілька секунд. Це головне протистояння зараз у нас спостерігається. Макс Мощак не може вгамуватися. Він намагається робити численні селфі, на яких я не можу наразі позувати. А вони двоє, звичайно ж, тим часом куражаться. Ну і тепер давайте повернемо увагу знову на поле. Тут надзвичайно цікаво розгортаються події. 2-4 на користь Проспекта. 18 хвилина. 18 хвилин залишається до кінця другого тайму. М'яч у Проспекта тим часом. Подивіться, до слова, на майданчик. Кочер виборює м'яч, відскочує на партнера, пустив ворота зараз. Ярослав Довгань, гол Олександр Кочер, робить рахунок 5-2 на користь команди Проспект. 2-5 зараз на користь Проспекта. Проспекту вдається збільшити рахунок і тим самим ускладнити неабияк ситуацію команді «Минай-1». Подивимося, як будуть реагувати. Василь Пиняшко зараз з м'ячем. Підкочує на Гібалюка, Гібалюк з лівого флангу, намагається прострілити, дуже небезпечно, але... Кузьма Іванович замикати, до речі, але на м'яч трошки не встигнув, зовсім трошки. Дуже шкода, насправді, команду «Минай-1», особисто мені. Дуже шкода, оскільки вони ледь не створили зараз кембек. Ну, а ти попалився, Глор. Вболівальник команди «Проспект» Олександр Курта. Ну, звичайно ж, я не байдужий до цієї команди. Мені виступають мої, скажімо так, товариші, яких я дуже сильно поважаю. Тим не менш, звичайно, команда «Проспект», варто віддати їй належне, володіє теж дуже чудовим підбором гравців. І це теж мої хороші знайомі. Це команда, насправді, матч дуже рівних за силою суперників. Рахунок зараз 5-2 на користь «Проспекта», але я вважаю, що Подальші хвилини залишається на 16 хвилин грати. Минай не розслабиться, а тим паче буде йти вперед, робити всі спроби, аби відновити перетоку матчу. Справа в тому, що цей поєдинок, цей турнір в загальному, він ще відрізняється тим, що тут практично всі між собою знайомі, і ми завжди вболіваємо за те, аби гра була, по-перше, чесною, по-друге, вона була без травм, по-третє, команди-суперники, неважливо хто це, вони просто поважали один одного і робили все для того, аби гра була, в першу чергу, толерантна і без болю. Зараз обрізається команда, Проспект зараз відзначається у воротах, рахунок 2-6. Ярослав Тот визначається. Бубай дає ще гола. Я насправді не дуже розумію, чому у протоколі написали, що номер 10, під номером 10 грає Ярослав Тот, адже це Матвій Бобаль. Матвій Бобаль зараз визначається першим голом у цій зустрічі. Це до слова, він забуває теж своїм колишнім партнерам по команді. Матвій Бобаль, який відіграв довгий час у Автономній Республіці Крим за різні команди, зараз повернувся на Закарпаття. І знову Матвій Бобель з м'ячем кладе Дмитра Бабенка. Дмитро Бабенко вже лежа. Однак навіть у лежачому положенні Дмитро Бабенко зумів врятувати команду свою від неминучого голу. Рахунок 2-6 на користь команди «Проспект». І знову невдала атака у виконанні футбольного клубу «Минай». Ярослав Пилип зараз відпасовує на Микола Гібалюка, однак точність підводить. Бобаль дає гола! Проспект з м'ячем тим часом обрізається і зараз «Минай» атакуватиме. Підають на Гібалюка Ярослав Яромир Лобода, але... Але їхня атака обривається, доводиться будувати нову. Яромирову не вдається зачепитися за м'яч зараз. Знову боротьба в центрі за круглого. І тайм-аут. Тайм-аут бере у нас команд. Скоріше за все, це Проспект. Зараз бере хвилину відпочинку. Ну, тим часом рахунок 2-6 на користь Проспекта. 14 хвилин залишилося грати командам. Дивись, Сашка, у мене тут не просилася, вона дуже така мимоволі проскочила, одна дуже цікава думка. Як грати зараз Проспекту? Вони грають з впевненим рахунком,
комфортним рахунком, я б так сказав, з рахунком 2-6. Футбольному клубу «Мінай» один, звичайно ж, всім нам відомо, як грати, це, звичайно, йти у ва-банк, оскільки різниця у 4 м'ячі, ну, досить складно таку різницю побороти, тим паче залишається не так багато часу. А от команді «Проспект», ну, грати на контратаках, як думаєш? Просто відбиватися? От по першому темі ми побачили, що був відрив який? 4 м'ячі, хандикап у 4 м'ячі, 4-0 рахунок. Але за рахунок того, що не йшли вони всі в оборону, мали шанс піти в контратаку, збільшити це відставання. Вони забували про захист і вдавалося «Мінаю» прорвати цю оборону, і бачимо, рахунок був 2-4. Напевно, зараз буде сценарій той же, але скільки «Мінаю» вдасться і чи вдасться взагалі забити – це питання. «Проспект» тим часом, я думаю, свої контратаки не будуть марнувати, вони просто будуть чатувати на цю нагоду. Ну, але, от знаєте, мені здається, що і не такі рахунки ми бачили в рамках Ужгородської футзальної ліги, тому що є практично, ну, трохи більше, ніж 13 хвилин для того, аби зрівняти рахунок команді «Мінай-1». Ми дійсно знаємо, що вони це зробити можуть. Залишається питання в тому, чи дозволить їм це зробити команда «Проспект», яка, в свою чергу, так само не повинна забувати, що в них, в принципі, є перевага в 4 м'ячі, але забувати за захист вони не повинні. Тобто, як кажуть вже, куражитися вони не повинні, вони повинні так само добре оборонятися, як добре грати на контратаку. Ну, звичайно, а тим часом Владислав Микуляк одягає чорну футболку і виходить в поле замість основного кіпера команди «Мінай-1» Дмитра Бабенка. І зараз буде таким так званим розігруючим. І подивіться, зараз арбітр призначає стандарт. Знову на майданчику лежить Микола Гібалюк, уже вдруге у цьому матчі. А Яромир Лобода тим часом кладе м'яч на центр. Ну, до сих пір невідомо, чи зарахований цей забитий м'яч. Зараз побачимо, яке рішення прийме Йосип Шитєв у цьому дуже сумнівному епізоді. Рахунок навряд чи зарахують, адже свисток арбітра був до того, як забили м'яч. Але судячи з табло, так, бачимо... Але я поправлюся, що навіть якщо і цей м'яч не зарахують, то властивості цього табло не дозволяє нам зменшити рахунок на табло. Тобто три м'ячі так і залишиться, але офіційно ми будемо знати, що їх є два. Нам би тоді тільки залишалося чекати голу, виконання «Мінаю». А тим часом, звичайно, розігрують... Ну вони тепер мають цей гол відробляти, правда? Роберт Гегедош розігрує з центра поля, а це означає, що гол «Мінаю» зараховано, і різниця в нашому матчі тільки складає три м'ячі, це насправді не так багато, як вже зазначив Макс. Ярослав Пилип зараз приймає м'яч із розворота, пробиває, але м'яч пролітає вище, дуже хороший. Тепер «Проспект» атакує. Роберт Гегедош пробиває, Скода Бабенко відбиває цей удар. Яромир Лобода віддає назад, але знову Бобаль з м'ячем. Бобаль не віддає поки на Ковчара. Притримує м'яч біля себе. Вдається, ні, випускає м'яч за межі майданчика. І арбітр що показує? Ні, він свистить фол. Дуже чудово прикривав м'яч корпусом Матвій Бобаль, у якого в цьому матчі насправді виявилося роздвоєння особистості. Так? Він у нашому рапорті записаний як Ярослав Товт. Досить таке кумедне рішення керівництва футбольного клубу «Проспект». Однак, тим не менш, звичайно, трапляються і такі казуси. Зараз знову Влад Микуляк виходить у поле замість Дмитра Бабенка у футболці «Ужнета». Темна конячка. Я навіть тобі більше того скажу, виходить під номером 18, під яким грав Михайло Кополовець, і відзначився хетриком, так? Владислав Микуляк завдає удару! Чудовий удар у виконанні. Може, то на фарт. Бачиш, від Кополовця залишилося трохи фарту в цій футболці, от він і вирішив його довикористати до кінця у цьому поєдинку. Так би мовити, не вивітрився фарт ще від Михайла Кополовця. Так, він витає тут у залі. Дуже чудовий удар завдавав Владислав Микуляк, летів м'яч у дев'ятку, однак Юрій Славік врятував свою команду. 11 хвилин залишається до кінця цього поєдинку, рахунок 3-6, і зараз знову удар Яромира Лободи. Трохи лівіше м'яч проходить від стійки, але рахунок залишається 3-6. На Роберта Гедоша тим часом віддає воротар. Роберт зовсім трошечки не встигає на м'яч. Тепер м'яч уминає. І знову ж таки, Владислав Микуляк, ми бачимо ось таке от рішення від футбольного клубу «Мінай-1». Вони випускають Владислава Микуляка тільки в тих ситуаціях, коли м'яч перебуває саме у їхньому володінні.
І зараз бачимо, без воротаря грають. Ну так, я зазначу, що Владислав Микуляк знову ж таки вийшов замість Дмитра Бабенка у так званій ролі розігруючого футболіста. Коли м'яч перебуває під їхнім контролем, Владислав Микуляк виходить на майданчик, а ось коли м'яч переходить до стану суперника, відповідно, Дмитро Бабенко вступає у гру. Зараз дуже кількома хвилинами раніше Яромир Лобода втратив дуже чудову нагоду відквітати ще один м'яч. Я ж би нагадую, рахунок у нашому матчі 3-6 на користь футболістів Проспекта. Чудову нагоду не втратив, перепрошую, Яромир Лобода, а міг, звичайно, забивати і четвертий м'яч у ворота команди Проспект. Я думаю, що гольові можливості у команди Минай ще будуть. І знову таки Яромир Лобода з м'ячем відпасовує на Василя Пеняшко, пристрілює вздовж майданчика. Один з футболістів Проспекта намагався покарати футбольний клуб Минай. Не цього варто було очікувати, звичайно. Так. Пусті оголені ворота, і чому б і не спробувати забити здалеку? Ну, до слова, варто зазначити, що в попередньому матчі на груповому стадії, на груповій стадії, коли Проспект переміг з рахунком 4-3 від команди Минаю 1, тоді так само у поле вийшов замість Дмитра Бабенка один польовий гравець, а Матвій Бобаль, відповідно, міг покарати за таке от рішення, за те, що ворота залишились пусті. І тоді, на останній секунді, Матвій Бобаль влучив у стійку у порожні ворота з центра поля. Яромир Лобода з м'ячем, полять проти нього, і тепер небезпечний стандарт на користь Минаю. А грати у нас залишається 8,5 хвилин, дуже насправді не так багато часу, як би хотілося, однак, тим не менш, футбольний клуб Минаю має реальний шанс на те, аби нас догнати суперника. Напевно, ти хотів сказати, як би хотілося вболівальникам Минаю, так? От відчинити ти мене... Палиш. Да, палиш у цьому матчі. Однак, звичайно, у нас є двоє, я тут не один коментую цей матч. Відтак, у нас є, як за стандартами журналістики, у нас є демонстрація обидвох сторін, так? Так, але тут варто притримуватись нейтралітету, бути парламентарями. Ну і зараз ми спостерігаємо знову небезпечний стандарт, який, в принципі, розіграли через центр. Через центр. Ну і тепер подивимося, як атакуватиме Минай. Намагаються розігрувати м'яч. Пеняшко, здається, відкривається. Ні, там далеко. І Несть тепер у Проспекта. Зараз буде швидка контратака. І тут дуже добре пробивали. Подивіться, уже навіть Владислав Микуляк, який вийшов замість Дмитра Бабенка у ролі розігруючого, не міг завадити тому, аби один з футболістів Проспекта пробивав по воротах. Відтак уже у воротах стояв Микола Гібалюк, який діяв на лінії, скажімо так, рамки. Іван Кузьма зараз дуже... Зараз контр забивав! Зараз забиває голову та команди Минаю, але мені чомусь... 3-7, так? 3-7. Однак мені чомусь здалося, що там дійсно було порушення правил. Фолили проти Івана Кузьми, я не буду стверджувати напевне. Однак, ну мені здалося, що один з гравців Проспекта діяв не в м'яч у цьому епізоді. Ну, арбітри так вирішили, в принципі, гол зараховано 3-7. Зараз ситуація дуже складна. 7 хвилин залишається чистих до кінця всього поєдинку. І тепер, я думаю, Проспект вже не буде настільки ризикувати. Ми вже бачимо, вони відійшли ближче до своїх воріт. Майже всі гравці в межах карної площі. А Минай тим часом бере перерву. З жестів Багрія зрозуміло, що будуть грати широко, використовуючи простір. В ситуації, коли інша команда буде оборонятися, тотально оборонятися, думаю, це буде логічним завершенням цього поєдинку. Ну, як би то не було, був би це футзал чи великий футбол, у будь-якому разі хандикапу 4 м'ячі. Відквитати буде складно, Минаю.
Матвій Бобель зараз пробиває. Бобель зараз пробиває у Бабенку в руки. Бабенко віддає знову вперед. Яромир Лобода вже розпочинає атаку футбольного клубу «Минай». Знову ж таки Владислав Микуляк виходить на майданчик у ролі розігруючого. І зрештою отримує м'яч номер 18 в футболці «Ужнета». Ярослав Пилип зараз центр поля віддає на Василя Пиняшка. Знову Пилип. Пилип з м'ячем, звичайно, блокують оборонці Владислав Микуляк. Зараз м'ячем Яромир Лобода. Знову Владислав Микуляк намагається розігнати атаку минайців. У всієї команди зараз обороняється команда «Проспекту». Звичайно ж, рахунок 3-7 на їхню користь. Їх все задовольняє, у них перевага. Ярослав Пилип зараз, обігравши опонента свого, завдавав удару, однак удар був заблокований. Очевидно, бачимо, затисли «Минай» «Проспект» біля своїх воріт. Яромир Лобода віддає назад. З фланга на фланг кочує м'яч. У пошуках цього завершального удару. І зараз Матвій Бабаль збільшує рахунок до 3-8. 3-8 для «Миная» цей Бабанк. Виявився, не сказати фатальним, але через нього вони отримали щонайменше два м'ячі. На пустому, можна сказати, місці. У пусті, можна сказати, ворота. Знову «Минай» з м'ячем. Микуляк. На Гібалюка він не встигає, але встигає його партнер Яромир Лобода. Обрізаються хлопці, Кочер з м'ячем, втрачає м'яч знову у Микуляка. Той віддає направо. Гібалюк заробляє кутовий. Ми бачимо також, що у другій половині зустрічі можу собі дозволити припустити, що такі футболісти, як Юрій Шукаль та Матвій Бобаль. А тим часом футбольник «Минаю» відіграє один м'яч, рахунок стає 4-8 на користь футбольного клубу «Проспект». Однак, тим не менш, різниця зменшилась у нашому матчі. Що ж до моєї думки, продовжує її Матвій Бобаль та Юрій Шукаль з початку матчу, тобто з першої половини зустрічі, вони були у протоколі, однак, напевно, не були відразу самого початку на лаві для запасних. А от у другій половині зустрічі зуміли приєднатися до своїх партнерів і, звичайно ж, вже вийшли на майданчик і допомагають своїй команді здобути такий важливий для них результат. Тим часом уже Владислав Микуляк знову ж таки виходить у ролі розігруючого замість Дмитра Бабенка. Хотів це зробити також Іван Кузьма. Однак Владислав Микуляк його випередив. Заробляють кутовий зараз у цьому епізоді. Костянтин Багрій зараз несамовито, дуже експресивно підтримує своїх партнерів по команді, себто футболістів команди «Минай-1». Йому, звичайно, дуже прикро, що він не може взяти участі у цьому матчі. Я ж би нагадую, у нього досить серйозна травма була, яку він зумів залікувати. Залікувати ще не повністю, відновився, звичайно, від цієї травми, переніс операцію. Капітан команди Костянтин Багрій дуже хотів би, напевно, вийти на майданчик і допомогти своїм партнерам, але не може цього зробити. Відтак переживати поза межами майданчику, звичайно, напевно, навіть важче десь, можливо. «Минай» з м'ячем зараз тим часом. 3 хвилини залишається до кінця цього поєдинку. Знову боротьба за м'яч, який залишається у «Миная». Гравці «Проспекта» швидесенько розіграли цей аут, навіть не подивившись, не звернувши увагу на жест арбітра. М'яч у «Миная» виконують аут. Зараз простір, на який ніхто не відкликнувся. Знову «Минай» з м'ячем. Браво, браво, «Проспект». Не доходить справа до завершального удару. Навіть завершальний пас, якийсь останній пас, не проходить до кінця. «Минай» атакує знову. Дають на Микуляка. Микуляк пробиває трохи вище поперечки. Трохи більше 2 хвилин залишається до кінця. Рахунок 4-8. Бобаль на Гайдуша. Гайдуш на Бобаля. Ну і тут, очевидно, зайві паси вони робили. Можна було збільшувати рахунок. Ну і тут трохи грубо грають одне з одним. Роберт Гайдуш
та Яромир Лобода. Знову м'яч. Яромир Лобода віддає занадто сильно. Василь Коняшко, напевно, хотів приймати цей м'яч, але до нього він не дійшов. Ми неодноразово бачимо ось таке от протистояння Яромира Лобода проти Роберта Геги. Дійшов до слова. Дуже цікаве протистояння, очне протистояння, так би мовити. Звичайно, борються ці футболісти за м'яч дуже несамовито, одноклубники вони. Зараз тим часом Ярослав Пилип намагався розігнати атаку. І ще один гол вмикає у ворота команди Минай. На цей раз Роберт Геги стає автором голу. Вже, я не знаю, я не рахував, але дуже цікаво, який вже гол у ворота команди Минай забили саме зі своєї половини поля у порожні ворота. Ти підраховував? Тут, здається, три голи. Три голи залетіло таких. При ситуації, коли Минай йшов ва-банк без воротаря. Рахунок 4-9. Тут, очевидно, спливає остання хвилина. Ми вже знаємо, хто став переможцем цього поєдинку, надзвичайно захоплюючого. Я впевнений, що ніхто не шкодує, хто вирішив провести недільний вечір за цим поєдинком. Ніхто на цих заповнених трибунах не шкодує, що прийшов. Тим часом проспект виконуватиме небезпечний стандарт. Виконувати штрафний береться Матвій Боваль. Він кладе м'яч на відмітку. Удар! Трохи вище воріт, але стінку зачіпає все одно м'яч. Напевно, Яромира Лободу зачепило. Кутовий удар. Знову пробивають. Вже команда «Проспект» спокійно довершує матч до свого логічного завершення. Але бачимо, що Микола Гібалюк робив спробу, аби війти вперед. Зараз Роберт Гегедо, що відповідно пробивав по воротах Владислава Микуляка. Незвично бачити цього гравця на воротах. Однак, що робити в такій ситуації? Скрутні опинився футбольний клуб «Минай-1». Ну тут уже і видно, як гравці трошки дозволяють собі проспекта марнувати трохи такі очевидні нагоди, 100%. Зараз Роберт трошечки вальяжно десь пробив в ноги, можна сказати, віддав пас навіть Микуляку і тим самим не відзначився у цьому епізоді. Ну що ж, тим часом залишається грати 11 секунд, Матвій Бобель ще заробляє право на прибиття кутового. Як ти думаєш, Олександр, можливо, вислови свою думку, у чому секрет успіху Минаю і, можливо, чому у чому секрет успіху саме команди «Проспект», а відповідно, чому зазнав невдачі футбольний клуб «Минаю-1»? «Проспект» свої атаки забиває, «Минаю», на жаль, ні. От і все. І тепер «Проспект» таким чином стає чемпіоном супері ужгородського футзального турніру. Це можемо їх привітати, привітати можемо і вас. З тим, що ви були свідками цієї надзвичайно цікавої футбольної події. Ми побачили, хто сьогодні став переможцем у своїх лігах. Перші три фіналісти в історії Ужгородської футзальної ліги. Тиса Спортіка, Ужнет та Проспект. Можемо тільки привітати ці три команди, які сьогодні, напевно, святкуватимуть. І які заслужили ці трофеї. Вболівальників, родичів, наших гравців на автопаті, вечірку. Попереду церемонія нагородження, яку також пропонуємо вам проглянути разом з нами. Сьогодні ми з вами тут знаходимося завдяки нашим партнерам. Зверніть, до речі, увагу, які б емоції не вирували зараз на футзальних майданчиках. Після свистка фінального хлопці обіймаються, вітають одне одного. І це не може не радувати. Повага, респект, як написано на стінах СК «Зінедін»,